Ковпаківський райсуд міста Суми продовжив розгляд справи екс-головного міліціянта обласного центру та очільника Конотопської поліції Сергія Лук'яненка. Нагадаю, прокуратура звинувачує його у кількох злочинах. Подробиці судового процесу – далі у сюжеті. Розгляд справи розпочався з прохання обвинуваченого. Дозвольте прохання встановити порядок дослідження доказів такої послідовності, допитати спочатку свідків, потім потерпілих, дослідити докази, які маються у кримінальному провадженні, і після цього я надам свої покази. Один із трьох потерпілих на засідання не з'явився, тож почали з Ігоря Крамаренка. Це він, перебуваючи на посаді оперативного чергового, отримав повідомлення про незаконний видобуток піску 27 грудня 2014 року поблизу колишнього рафінадного заводу. Я зразу набрав на мобільний телефон Сергія Вікторовича, начальника Сумського міського відділу, повідомив про те, що в районі КРЗ йдуть розкопки. Копали, підбивають пісок, дзвони, ну, назвав, хто дзвонить. От. Але він сказав, подожди, нічого не направляй. Я тобі зателефоную і скажу, що далі робити. Згодом перезвонив начальник Сумського відділу Лук'яненка та сказав, що групу або дільничного направиш після, по-моєму, 16.00. Свідка тієї події допитали на наступному судовому засіданні 11 лютого. Місто рибноловлі знаходиться навпроти того міста, де відбувалася добича піска. Я одразу зрозумів, що це незаконна добича піска, тому що машин було стільки, що поражало воображення. Якщо було 2-3, я б нікуди не дзвонив. Я зробив дзвонок приблизно десь в 12:20-12:30 в міліцію, сообщив. Далі заслухали потерпілого в іншому епізоді кримінального провадження. Саме він телефоном повідомив Сергія Лук'яненка про скоєння розбійного нападу на магазин на проспекті Шевченка. Задається питання, яка телеграма направлена до управління внутрішніх справ Сумської області, УВД. Відповідає, що на даний час телеграма ще не направлялась так, як пройшло короткий проміжок часу, повних обставин я поки що не знаю. І пішло таке, що якщо буде відправлена телеграма спецсообщення, по-моєму, так звучало, да, спецсообщення на УВД про те, що скоєв розбой, ти у мене залишишся на працювати на слідчу добу, будеш особисто розкривати, тому організовано і виключився телефон. Коли ви не знали усіх обставин, ви не володіли прикметами. Я вас питав, є відеокамери, були ли там свідки, як ви могли скласти спецповідомлення? Складає спецповідомлення слідчі. Але тут? Але я повинен надати до МВС інформацію ту, яка прозвучала по архіватору. Це є... Цим це передбачено? Книга реєстрації ЖЕО, це передбачено. Жодною інструкцією не передбачено, що ви повинні телефонувати керівництву вищестоящої установи. Нагадаю, Сергій Лук'яненко зараз перебуває під домашнім арештом. Його звинувачують у приховуванні злочинів та підозрюють у хабарництві. Анна Книж, Сергій Лазаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.